Військово-медичний клінічний центр Західного регіону. 6 квітня пацієнтці провели унікальну операцію на серці, аналогів якій в Україні ще не було. Під час 7,5-годинного втручання працювала команда із 10 людей. Залучили найкращих спеціалістів, адже операція з розряду надскладних. Унікальність в тому, що нестандартний об'єм операції дуже. Він включав і класичну трансплантацію тільки свого серця, аутотрансплантацію, плюс корекцію двох клапанів, заміну двох клапанів серця і об'єм редукуючу операцію на лівому передсерді. 65-річна Галина Красницька родом із Тернопільщини. Жінка ще кілька днів тому майже не могла їсти та важко говорила. А тепер самостійно виходить на коридор військово-медичного клінічного центру та одужує після складної операції. Задихалася, не могла спати. Напевно, з одної неділі не спала, насидячи. І приїхала сюди. І так попала сюди. Проблеми із серцем у пані Галини почалися 15 років тому. Ще тоді їй говорили про операцію, але жінка не зважилась. Від того часу пацієнтка лікувалася медикаментозно, але з роками її стан значно погіршився. Як наслідок, хворі сердечні клапани, а збільшене ліве передсердя стало гігантським. Більше літр 200, при нормі 70-80, до 100 мл, тобто вона стала в багато разів більше. І проблема в тому, що це передсердя само по собі створило вже окрему проблему, воно компресувало, здавлювало всі сусідні органи – бронхи, легені. Пацієнтка була в настільки важкому стані, що операцію їй змогли провести лише після місяця підготовки. Лікарі військово-медичного госпіталю оперували пані Галину майже 8 годин. За цей час провели аж 3 маніпуляції – аутотрансплантацію серця, протезування клапанів та зменшення об'єму передсердя. Така операція для України є унікальною. Новизна полягає в тому, що, як правило, операції на серці робляться безпосередньо на серці, яке перебуває в організмі людини. Для того, щоб зменшити цю величезну камеру, це було ліве передсердя, треба було вийняти серце з людини окремо від організму людини, зменшити ту камеру, полагодити ті клапани серця, які були звужені, і знову вшити серце до людини, і воно мало запрацювати. Слава Богу, нам це вдалося. Морально було важко спочатку, коли готувалися, тому що подібних операцій в Україні не проводилось, відповідно, досвіду навіть порадитися з колегами не було, але це тяжка командна робота виявилася, але в процесі було не так важко, як коли готуєшся до нього. Тобто, коли процес лікувальний пішов, ми бачили проблеми, встигали їх швидко виявляти і якось адекватно, оперативно на них реагувати. Як пацієнтка, так і її рідні перед операцією хвилювалися, але щасливі, що все пройшло добре. Ризики були, але раді дітей. Діти дуже хотіли. Я так не мала змоги, щоб сама робити, а діти захотіли, щоб я ще жила. Ті години для нас, як то рік пройшли. І що щось там пішло не так, і лікарі бігали, то ми думали, що ми тут не витримаємо. Але результат, як ми бачимо, все добре. В нас 65 років – це є ще молодий вік в хірургії, абсолютно. Тобто по сертифікації, по ризиках це не є якась особливість вік 65 років. І взагалі вік сам по собі ніколи не є протипоказом до операції. Може людина і в 35 років бути неоперабельною, і в 30 бути неоперабельною, і в 85, і в 90 бути операбельною. Подібні операції досі проводили лише в провідних клініках Європи. Їхня вартість – близько 200 тисяч євро. Рідня Галини Красницької заплатила ж лише за медикаменти. Ця операція глобально показує, що наша українська кардіохірургія, зокрема наші центри, готові до проведення трансплантацій серця і не тільки серця, і інших органів, які, ну, залежно від того, яку хворобу має людина. Просто показує, що технологічно ці операції можуть виконуватися в цьому центрі, зокрема. Попереду в пані Галини місяці реабілітації, та вже за кілька днів жінка зможе повернутися додому. Тим часом медики планують отримати від Міністерства охорони здоров'я ліцензію, аби проводити трансплантації.